Фізика. Грецька мова. Фізики. Ελληνική γλώσσα. Ενέργεια. Ενέργεια. Μάσα. Μάζα. Βάγα. Βάρος. Объем. Онгос. Густина. Пикнотита. Электрика. Электризмос. Импульс. Орми. Швидкість. Тахітіта. Прискорення. Епітахінсі. Рух. Кінісі. Сила. Динамі. Тертя. Триві. Блок. Трохалія. Важіль. Мохльос. Тиск. Пієсі. Транзистор. Транзистор. Потужність. Ісхіс. Електрична напруга. Д'яфора динаміку. Магніт. Магнітис. Машина. Механі. Двигун. Кінітірас. Гравітація. Варітіта. Теорія відносності. Схетикотіта. Електричний струм. Електрико ревма. Діод. Діодос. Кількість теплоти. Термотіта. Частота. Сихнотіта. Електричний заряд. Електрико фортіо. Кварк. Кварк. Антиматерія. Адіілі. Швидкість світла. Тахітіта ту фотос. Оптика. Оптикі. Ультрафіолетове випромінювання. Іперіодис актиноволія. Інфрачервоне випромінювання. Іперіфрі актиноволія. Не забудьте підписатися на наш канал. Мінь ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας.